вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нас в гостях пані Надія Галабурда. Дотичні до мистецтва люди знають її як авторку багатьох пісенних збірників. А ще вона керівник зразкового дитячого ансамблю «Назбручанські голосочки» і народного жіночого ансамблю «Джерело». Пані Надія, ми раді, що ви сьогодні у нас. Щиро вдячна Богу за те, що дав мені таку змогу знову зустрітися з глядачами. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Надія Галабурда, Григорашчук, народилася в селі Кошляки під Волочиського району. Після закінчення школи навчалася в Дрогобицькому музичному училищі на відділі хорового диригування. Пізніше в Рівненському інституті культури факультет академічний хор. Більше 20 років працює в Кошляківській, згодом Новосільській музичній школі. З 2002 року в Підволочиському районному будинку школярів. Керівник зразкового дитячого ансамблю «Назбручанські голосочки» і народного жіночого ансамблю «Джерело» села Гнилички Підволочиського району. Автор трьох пісенників і шести магнітоальбомів. Одружена, чоловік, викладач історії. Виховують двох синів. У вільний час любить шукати нові тексти для своїх пісень. Пані Надія, мабуть, почнемо з того, що ви, крім того, що авторка пісенних збірників, пісень для дітей, в основному багато пишете, ви ще й вчителька у музичній школі, у сільській музичній школі. Ну, на нині це ніби й не зовсім престижна професія, але свого часу ви її обрали з якихось причин. Чому? У мене не було роздумів на то, куди йти, тому що з самого дитинства в мене як пісня була частиною мого життя і мене самої. І я якось так, знаєте, щоб сказати, куди я хотіла, кудись хотіла, а не поступила. Чи, власне, то була мрія, то була мета, і то я просто не уявляю собі, якщо би склалося моє життя по-іншому. Ви кажете, що пісня була частиною вашого життя. Як це можна зрозуміти? Хтось співав в родині, якесь таке оточення було пісенне? Чи ви просто любили співати з дитинства? Хтось помітив у вас такі задатки? Так. В мене в родині батько... Ну, так сталося, що я дуже рано залишилася без матері, і батько мав сім'ю другу. І коли він приходив до мене, до нас додому, то у нас навіть не пам'ятаю, я от розмов не пам'ятаю, я пам'ятаю те, що він Надю сідає і будемо співати, знаєте. І от у нього, і він настільки переймався тим духом тих пісень, які він виконував, знаєте, що я ще тоді в дитинстві не розуміла, знаєте, я дивлюся на нього, він співає «Заграй ми циган». Розумієте, і тако сльози котяться йому по лиці, а я думаю, боже, та чого ж він плаче? Знаєте, то оті пісні, власне, я потім вже знала, що то не народна пісня, що то пісня Сидора Воробкевича, а ну, псевдонім Данило Млака, вони настільки вражаюче війшли власне, в життя маленької дитини, і пісні українські народні, і були пісні, наприклад, така була пісня, не пісня, а, власне, тоді, в той час, що вона була заборонена. «Ой, у лузі він співає червона», а бабця моя каже: «Славку, та побійся Бога, дитина ж в хаті». Я думаю, Господи, а чого ж можна дитини боятися, як про калину співати? Знаєте, ще тоді в мене таке було знак запитання. Думаю, в чому там проблема в тій пісні, знаєте? І лише з часом я зрозуміла, знаєте, що за пісню можна судити, за пісню можна ненавидіти, з піснею можна любити, відроджуватися, жити. Я з часом то зрозуміла, власне. А потім ще, от ви кажете, як з піснею жила. Сільська дитина нерозлучна з традиціями, звичаями українського народу. І Різдво з колядою, наприклад, потім гаївки, веснянки, знаєте, коло церкви був час такий, що вчителі всі гонили, ну, бо то ж не можна було, знаєте, і Пасху святити, і всі ми жили в той час, ми знаємо, як то було, і маю на увазі покоління мого часу.
І коли не можна, то ще більше хочеться йти туди, знаєте. І ті забави, всі ігри, знаєте, і воно все було пов'язано із весняним циклом. Потім літній цикл вже починався. Івана Купала, знаєте, ми того будяка несли. Ми не знали, власне, чому так робиться, але то робили до нас мами, то доробили до нас бабці. І нам передавали усно, ті пісні наспівували, і от ми несли того будяка, і за Іваном, де Іван подівся, і топили того будяка, а потім співали всі разом. Знаєте, то, я кажу, воно нерозривно просто йшло, так, що не було так, що ага. Ну, а потім ясно, що школа і там шкільні ті, але шкільний репертуар був, знаєте, якого зміста, там треба було слава партії, слава Леніну, то... Дуже інше. Трошки інше. Бачу, що у вас дуже багато вражень з дитинства, особливо таких пісенних вражень, але, наскільки я знаю, у вас було не зовсім таке легке дитинство. Воно також якийсь, можливо, відбиток у душі такого якогось гіркішого присмаку залишили. Я знаю, що ви виросли з бабусею. На жаль, так. На жаль, сталося так, знаєте, коли мені було 3 роки, нас покинуло мене брат. На жаль, покійний також сьогодні. Він старший був? Тяжко, він був років на 7 старший. Але він дуже був дитина така обдарована Богом. Він дуже чув добре, співав добре і декламував. В нього артистичні здібності дуже скоро появилися. Але, ну, на жаль, я кажу, не все так, як нам хочеться в житті стається. Але бабуся, яка виховувала мене, то є рідна сестра моєї бабці. Людина, яка своїх дітей не мала, бо чоловік її пішов на війну і загинув. Але все, чого я досягла в житті, все, на якими очима я дивлюся на сьогоднішній світ, все, якою я стала людиною, я завдячую бабці. Тому що то людина була надзвичайно доброго серця. Побожна, лагідна, але разом з тим, вона, наприклад, якщо я скажу, ну, в неї були такі життєві, тверді життєві принципи. Тобто, що, якщо без Бога, ані до порога. Вона такими приказками мене вчила, що, наприклад, на казках, на прислів'ях, знаєте, і от, наприклад, я з дитинства пам'ятаю таку казку, таку, так як притча, вона завжди мені повторювала, то, що про бабину і дідову дочку. Як бабина дочка лінива і нічого не хотіла робити, а от як дідова дочка, що вона там і піч підмастила, і цю криничку обкопала, і грушку там обкопала, там підмастила, ото п'єць там вичистила, щоб п'єць там ті пиріжки дали. Розумієте? І то з дитинства, воно на якомусь такому, на рівні підсвідомості, напевно, знаєте? От був поділ на добро і на зло, на біле і на чорне, знаєте? І я от з тим, власне, з тим я входила, знаєте? І в той час, наприклад, коли мої ровесники, мами не мали часу на те, щоб їх вести в церкву, не мали часу на те, щоб пояснювати, наприклад, знаєте, якісь такі речі. Бо діти мого покоління, батьки дітей мого покоління, хто? Або в буріковій ланці там працювали, або доярками батьки працювали, знаєте. А в мене прочерк був в тому, знаєте, в мене не було батьків, в мене була бабця. І я жила з тим світом. Я, власне, от вона, наші хлопці були, от як за повстанці говорилося, то наші хлопці, а то були вороги, знаєте. То я то розуміла, і в мене не було, наприклад, такого, як вже в той час, як вже коли починали говорити, знаєте, що, ну, висвітлювати сторінки історії, для мене то було не новина. Я то все знала, що так мало бути. А не важко вам було в той час жити з такими поглядами і з таким вихованням? Однозначно, тобто, що важко. Тобто вдома одне, а в школі інше? Однозначно, що важко. Я приходила до бабці з школи, і, наприклад, навіть була, я пам'ятаю, дуже багато дискусій таких, знаєте, ну, на такому рівні як. Я просто бабці хотіла доказати, от вчителі мене кажуть так, бабцю. Ну то ж, бабцю, то ви щось, я так, знаєте, так собі тоді думала, що бабця застарілими поглядами на то все дивиться, знаєте. То був такий час такого становлення, дійсно, такої, ну, особи, особистості, знаєте, я приходила до бабці, кажу, бабця, а як ви кажете, що, наприклад, людину створив Бог?
Біблії тоді не було, були молитовники, такий старенький в нас молитвенник, такий старенький ще від прабабці, там він цей. І читати, як такого доступу дитині до біблійних, наприклад, розповідей не було, також ми всі то знаємо. А то, що казала бабця, я приймала, а потім прийшла в школу, кажуть, ні, що з мавпи. Ну так. Знаєте, дитяча свідомість якось так, знаєте, думаю, ну як же з мавпи, де ж там мавпа тепер, що ж там мавпа тепер? Ну, знаєте, ну такий двобій то все було. Ну і вчення Дарвіна, вже сьогодні знаємо, що і Дарвін вірив в Бога. Що сьогодні то все перейшло вже на іншу площину, і ми маємо дуже багато всяких історичних довідок. Знаєте, наприклад, що саме той чи інші, чи астрономи всі, розумієте, вже сьогодні всі великі розуміє людства кажуть, дійсно вказують на те, що є перша основа. Що є першотворець. А так? Тоді хто вас переконав все-таки, вчителі чи бабуся? А тоді, знаєте, то трошки так до сміху доходило, знаєте, я якось в такій дитячій свідомості не могла це уявити. А бабця ще що мені казала, знаєте, вона так в поясненні, ну так, каже, дитино, знаєш, дуже тяжко сказати тобі, власне, от, бо ну як ти можеш, ти мусиш сама дойти до того, як то. Ну, в принципі, я кажу, то, що від нас закрите, то нам невідоме. Тобто є рівень людської свідомості, людського розуму, а є над тим, так чи ні? То ми щось можемо осягнути своїм розумом, а є таке, що ми і не можемо осягнути. Але вона каже, в зворотньому напрямку, тобто, коли людина перетворюється в мавпу, вона набагато частіше. Можна. Ну, бачимо, до чого ми тепер, знаєте. А, ну, власне, знаєте, трошки така, може, ну, нічого, знаєте, кожна епоха, кожна, і, наприклад, нинішній час дуже багато нам дає, дуже багато дає мудрих книг. І також між ними треба вибирати добре і недобре, розумієте? Бо бачимо, що є таємниці підсвідомості, і є чорна сила, і біла сила, розумієте? І там є боротьба між тими чорними і білими силами. То є дуже складно. Закінчилося дитинство, ви сказали, що ви вже як перед таким вибором не стояли, ви вирішили присвятити своє життя співу і музиці. Де ви вчилися? Де ви здобували освіту? Ну, я навчилася найперше я навчилася в музичній школі села Кошляки, де я народилася. Я щиро вдячна всім викладачам, які приклалися до мого світу, тодішнього дитячого світу. І хочу сказати, що, здається, знаєте, що от, якщо хтось живе в якомусь великому місті, то здається, що то тільки там можна здобути, знаєте, освіту, тільки там. Але, власне, таке найпотаємніше, таке найчистіше, йде все-таки, ну, я, борони Боже, щоб я зазіхала, але розумієте, от дитина, сам дитячий організм, він безпосередньо найбільше зв'язаний з землею, він зв'язаний з природою і оточуючим, і найбільше в селі все-таки, розумієте, дитина там має ближче до природи. Найближче до природи, найближче до Бога, найближче до істини, я вважаю, розумієте? І вона, коли тими ще дитячими ножками то перебирає, бігає і бачить там соловейку, там зірка, там квітка, розумієте? І, ну, ще в дитячому цьому віці навіть того не усвідомлюєш всього. Воно просто з тобою так от живеш ти з тим і в себе то вбираєш, так? А вже коли виростаєш і коли вже йдеш з дому і бачиш, знаєте, ту різницю. Тобто я вважаю, що село було і залишається колискою. Колискою дитинства, не тільки дитинства, а колискою українства. Колискою тих національних традицій і тих звичаїв, тих, як каже, того духовного начала українського народу. І, власне, сьогоднішнє те, що робиться сьогодні з селом, то є катастрофа. Катастрофа не для села тільки, а катастрофа для всієї української нації. Важко сьогодні в селі. До речі, якраз хотіла перейти до цієї теми. Ну, всі ми знаємо, що в селі сьогодні нелегко. Як живуть вчителі? От сучасне життя сільської вчительки. В селі, знаєте, щоб вчителька була на рівні, тобто, щоб бути, знаєте, в ногу з часом йти, треба постійно себе вдосконалювати, постійно їздити, читати, дивитися, порівнювати себе з кимось, знаєте, щоб не відставати. А сільська вчителька приходить в школу, вона дітям викладає. Я
нічого не кажу про те, що кожна людина є дійсно, кожен свій шлях обирає, так, наприклад, і до професійної майстерності, і до взагалі. Але в загальному, розумієте, приходить вчителька в школу, вона приходить, вона там, ну, працює, так, будемо казати, там 5-6 годин, скільки там кожному цей. А потім приходить додому і що робить? І починає займатися своїм хатнім господарством, городами, хлівом, перепрошую, бо в хліві стоять там корови чи там що там, знаєте, кожного щось. Для того, щоб просто вижити, змушені про все, знаєте? І просто вчительство перетворилося вже, знаєте, на якесь штучне таке, навіть не знаю, як синтетичне утворення, яке, знаєте, вже... Ну, інтелігенція як така, сільська інтелігенція є, але і вона, як, ну, просто, напевно, ті рутинні такі, знаєте, обставини життя, от то, що то треба весь час думати, за що той хліб насушний, де дітей подіти, за що їх вчити, знаєте. Ну, і змушені вчителі працювати не тим, чим би вони мали займатися. Пані Надія, сьогодні такі питання стоять, де дітей подіти, як вивчити не тільки перед вчителями і не тільки перед сільськими. Так. Я розумію, що... Так що проблеми, більше, мабуть, спільні? Спільні, однозначно. Спільні. Ну, тому що, я кажу, ми бачимо, що зайшли ми трошки... Зайшла наша держава в такі умови, в такі обставини, що... Людина, як людина викинута, ну, будемо казати, якщо корабель пливе, так, то за борт корабля. От як хоч так випливай, як хоч так рятуйся. Так, я собі гадаю. І найстрашніше, що є, то дійсно, то є діти і старі люди. Бо якщо, наприклад, люди ще такого працездатного віку, ну, якось там, хто як може, так виживає, так? В селі тримають якісь там щось, тримають, щоб продати, щоб якось, каже, покрити ті всі дири. А в місті, ну, хто як може, так каже, десь там підробляє, щось там робить, аби якось витримати, то для людей пенсійного віку і для дітей то є просто катастрофа. Для мене, наприклад, я не знаю, я знаєте, якби щось могла робити, я б робила, я не знаю, що робити. До таке, щоб розуміти, куди кричати, що казати, до кого кликати, щоб, наприклад, кожен день по радіо оголошують номери рахунків дітей, які тяжко хворі, онкохворі і такі з такими тяжкими захворюваннями. Оголошують ті оголошення для того, щоб люди давали гроші. А які люди можуть давати? Ну, дають якісь там маленькі, хто може, хто відриває в себе. Але ж держава має купу мільярдерів, мільйонерів. Господи, Боже, на що вони ті люди дивляться? То ж то люди, то ж пропадають, діти пропадають. То нищиться нація. Ну, невже то комусь так приємно дивитися, що робиться? Ну, якось хоч би зробили для тих дійсно таких, що вже, знаєте, тяжких хворих, щоб якось, ну, був час, що їх лікували безплатно. Є вон в Італії є час, що наших заробітчан, наших, фактично, вони не мають ні громадянство вже якесь мають, бо вони вже мають ті папери. Але все одно то ж не громадяни їхньої країни, там за їх, каже, без грошей лікують, і каже, їх за ними слідкують, до них телефонують, за них піклуються хтось. Ну, а тут, щоб, знаєте, така велика держава, така європейська, будемо казати, територія, на яку всі зазіхають, і щоб так якось нищівно ставилися до своїх людей. Ну, я не знаю, мене то так настільки болить, що я не знаю, дуже мене то хвилює. Я кажу, якби я щось могла, я б щось робила, ну, не знаю. Як вам вдається творити серед такого, розумієте, такого схвилювання, можна сказати, серед такої небайдужості, серед такого, в таких непростих умовах, можна сказати, ви видаєте збірки, ви пишете пісні, і я помітила, в основному пишете ви для дітей. Чому саме для дітей більшість ваших пісень? Знаєте, якщо би, наприклад, не той світ, в якому я живу, тобто не той творчий світ, я не знаю, мені було б набагато складніше жити. Я маю прекрасних співавторів, я маю творців слова, які живуть в тому жорстокому світі, але з того жорстокого світу бачать, вони своїми очима дивляться на світ, в першу чергу. І розумієте, коли, наприклад, люди, які йдуть повз тої краси, то вони зупиняються
і акцентують свою увагу тільки на ту красу. Тобто, от відкрити, наприклад, любий пісенник, от перед вами зараз лежить «Турбинка-веселинка» Лесі Вознюк. Там настільки, розумієте, кожен віршик, він настільки розказує то по-дитячому і так бачить світ тими дитячими очима. Розумієте, що то, ну, то просто треба зупинитися, я кажу, подивитися на того їжачка, як він несе ту торбинку, і там випадають ті веселинки з тої торбинки. Потім подивитися, я кажу, як там сімейка, от там перша пісенька «Сімейка». Mm-hmm. І що на лужку бичок пасеться, а біля нього ніби телятко, і чомусь телятко називає бичка татко. О, розумієте, і чому то, і значить, потім вона пояснює, чому ж то той бичок для телятка татко, знаєте. Ну, і то в такому все плані, розумієте, що там мандрівна веселка. Ну, і от коли я читаю, то, знаєте, я розумію, що в світі дуже багато є добра, дуже багато є людяності, праведності, дуже багато є чистого такого, знаєте, енергетики такої, яку просто треба піднімати і нести, розумієте, показувати, власне, і тим більше моє завдання як вчителя музичної школи, власне, у співі то все нести. Працюю з дітьми різного віку, від років 5, напевно, бо в студію при Підлочиському будинку школярів приводять діток маленьких, ще які навіть не ходять в школу, знаєте, і от ті послухати. Надзбручанські голосочки, то, мабуть, якраз оті дітки, так? Так, то якраз ті дітки, там є такий молодша ця група ансамблю, називається «Краплинка», от, і вони, ті діти, знаєте, то треба їх бачити. Їх просто вони приходять, знаєте, всі такі з такими, вони не бачать того такого жорстокого світу ще, вони бачать свій світ, вони живуть у своєму світі поки що, знаєте, поки вони виростуть, то поки там зустрінуться з якимись, знаєте, там проблеми. Вже не такими проблемами, тоді вони вже починають, знаєте, і хитрити, і лукавити, і цей, а то... От я, власне, та дитяча аудиторія, то є творча моя лабораторія. Розумієте, вони приходять такими відкритими очима, такими всі, знаєте, такі щасливі, знаєте. Всі хочуть співати. Всі хочуть співати, всі хочуть бути першими. І, ну, так, знаєте, я кажу, я щаслива, тішуся, що є ті діти в мене, що вони, знаєте, що вони приходять і з радістю до мене, що вони... що ми маємо спільну мову з ними, знаєте. Вони в першу чергу заки стануть до співу, то вони мені показують всі свої, там, якщо Миколая, то що Миколай приніс. І, ну, знаєте, вони ще ж вірять в казку, в чудо. Вони так кажуть, ой, Надія Руслановна, я вже написала, ви знаєте, я тільки написала, і зразу Миколай забрав, прийшов, знаєте. Ну, такі дуже в нас, знаєте. Ну, ви їх не розчаровуєте, правда? Ніколи в світі. Я сама до 9 класу вірила, що то Миколай має бути. І сьогодні хочу, щоб він був. Він і є, так. Не будемо розчаровувати наших глядачів. Так. Пані Надія, я знаю, що з ваших назбручанських голосочків виростають непогані голоси, талановиті діти. Сьогодні ми поспілкувалися напередодні програми з одною такою вашою ученицею, Мирослава Бойко.
Вона нещодавно перемогла в одному з пісенних конкурсів. Зараз ми послухаємо, що вона про вас каже і як вона вас згадує. Надія Ярославівна Галабурда була моєю першою викладачкою, вокалу. До неї я прийшла, коли мені було ще 8 років. Вона з самого початку вкладала мені основу, вчила любити музику, так, показала мені шлях у світ мистецтва. Позитивна, добра викладачка, ніколи не сварила. Завжди старалася знайти особливий підхід до кожної учениці, вона мала свій підхід. Старалася бути і другою мамою, і другом. Вона вивела мій голос, і завдяки її я почала співати. Вона дає дітям натхнення, надає любов до музики. Надія Руслана дуже хороша викладачка, і коли я приходила до неї на уроки вокалу, я дуже хотіла співати і не хотіла йти додому, хотіла постійно бути в музичній школі, співати. Також я співала в підволочиську школярку, де теж викладала Надія Ярославівна. Співаю її пісні. Пам'ятаєте таку ученицю? Ну, та як не пам'ятаю. В принципі, я кажу, я тішуся, от коли на Ялті виграла першу премію «Золоті пекторалі», то для мене то було так дуже, дуже приємно настільки. І знаєте, і ще я маю дуже багато таких дітей, які вони зараз покінчали, але вони, наприклад, є такий Іван Горелечко, скачанник Підволочиського району, то він поступив в політехнічний інститут на будівельний факультет. Але він якось мені телефонує і каже: Надія Ярославівна, ви знаєте, то він закінчив один курс цього університету, і він каже: ви знаєте, я співаю. Я кажу: а ну де ти співаєш? А він: мене, каже, запримітили і вже його запросили на курси в консерваторію на вокал. Ви розумієте, то для мене такі ну, дуже мені приємно. Дитина дуже обдарована. Знаєте, я бачила його, я кажу: Іван, я не знаю, то буде великим гріхом, якщо ти не будеш займатися співом, вокалом. А він каже: ну, знаєте, але то треба якось жити. І от тато там вдома на сімейній раді вирішили його туди. Але розумієте, от Божа воля є на то, щоб та дитина співала. І розумієте, і от вже консерваторія, я вірю в те, що він піде. Потім такий Саша Алексєєв, він також з Чернилівки, Підволочиського району, то він поступив на акторський факультет, але він зараз вже сам пише музику, сам виконує пісні, аранжирує. Тобто, розумієте, безпосередньо зв'язок великий з тим, що дитина, наприклад, візьме в душу, що от там посадить в ту душу, знаєте, якщо воно в ній залишається. Те добро не може так на ній зійти. Воно, та дитина потім у світ йде з тим. Ви робите велику справу, ви вишукуєте таланти по глибинці, можна сказати, у глибинці. Можливо, якби не ви свого часу, вони б нині сьогодні не співали ті діти. Ну, якась доля в тому так, тому що, Мирося каже, що я не сварю. Я дійсно ніколи не стараюся, розумієте, в мене нема такого, що, наприклад, як приходить дитина, ми навіть трошки інколи бувають, знаєте, такі відносини з начальством по цьому не дуже такі, бо, каже, дитина от немає таких дуже яскравих даних, так? Але я кажу, вона буде співати. От дитині треба дати повірити. Якщо дитина хоче, вона може добитися всього. Ясно, якщо має добрі дані, знаєте, легше йти. Але якщо, наприклад, дитина дуже хоче, хоче і де виконувати все те, що вчитель хоче, що як вчить, як правильно підходить до того, то дуже великі можуть бути успіхи, можуть бути дуже великі. Тому що я кажу, нас щось, українців, так прийнято, що таке, та що там з тої дитини буде? Та нема що нам тратити на дурне часу. Тобто співи, музика часом, знаєте, так от... воно можна без того обійтися, знаєте. Та українець не може без пісні обійтись. Я думаю, що так. І, власне, ситуація, яка на нині є, мені здається, що тільки духовність, тільки культура, тільки інтелектуально багата людина може змінити ситуацію в нинішній державі нашій. Бо
В іншому випадку кажу, ми без батчинки, ми без коріння, ми без насіння, бо якщо не буде коріння, нам підрізали мову, так? Якщо не буде, нам підрізали її. Якщо не буде корінчика стержня в землю, то воно те деревце трошки поросте і зів'яне, і все, і буде то катастрофа. Тобто ми мусимо самі відроджуватися, ми мусимо самі, знаєте, з попелу ставати і рости на зло всім. Всім ворогам, пані, які хочуть нас знищити. Пані Надія, ви бачу, ото пісені, музика серця, джерельце, пісні для дітей, і ще є диски. Ну, бачу, що з кожним, от скільки ми вже з вами знайомі впродовж кількох років, я бачу, що кількість збільшується. Тобто ви робите, продовжуєте те, що ви любите робити, і те, що вам вдається. Ну, але ви пишете музику. Як ви обираєте тексти? Як, за яким принципом? Де ви шукаєте тексти? Десь знайомитеся, десь хтось вам приносить? Вже вас трохи знають у тих колах мистецьких, вже, мабуть, і самі приносять. Ваші улюблені автори, з ким працюєте? Знаєте, я не годен сказати, що я якось підбираю. Вони просто як? Є мої тексти, є не мої. То так можна сказати. От які ваші тексти? Мої тексти ті, які співпадають з світоглядом моєї душі, тобто станом мого серця, ну так, з моїм баченням світу, так чи ні? От я не можу писати на те, що, наприклад, якщо б мені хтось заказав, от напиши на замовлення, але там зовсім не те, що я думаю, я так не зроблю, я не піду проти себе. То мусить бути моє бачення світу. І я дуже тішуся, я просто щаслива в Бога від того, що я маю спілкування з такими хорошими, порядними людьми, з такими особистостями, як мої співавтори. То є пані Дарця Чубата, то є Леся Вознюк, власне, яка от є спільна наша робота. То є Раїса Обшарська з Чорткова, то є Леся Любарська з Борщова, то є Марія Баліцька, тернопільська поетеса. На сьогодні є добра співпраця із паном Богданом Мельничуком. Вже декілька творів ми написали. Ви навіть візуально не знайомі, наскільки я знаю, так, ви казали. Ми десь там, знаєте, хтось читав, він читав інтерв'ю, він слухав радіопередачі, він так, знаєте, він мені передає твори. Поки що я кажу, то на такому рівні ми спілкуємося, але по телефону ми спілкуємося, і він якось, знаєте, підтримує мене в тому починанні, що я роблю. І, ну, напевно, так обов'язково потрібно, щоб ми одне одного підтримували, щоб ми живили як акумулятор. Знаєте, творчій людині потрібно, щоб знати, що ти комусь потрібно, що ти то, що робиш, воно йде, знаєте. Так, ще хочу сказати, що є в мене пісні на слова Олега Германа. Зараз дуже добра у нас співпраця із поетесою з Івано-Франківська, з Віра Багірова. То є така дуже своєрідна, велика особистість маю на увазі Гуцульського краю, знаєте, в неї такі дуже барвисті, також дитяча письменниця. І я кажу, я тішуся від спілкування з тою людиною, бо в неї дуже багато видання, і Київ видає, і всякі хрестоматії передруковують, знаєте. Вона мене шукала, знайшла якось, знаєте, через десь вони відпочивали на півдні, і там одним словом, що вона почула, що є з того краю, і вона так мене, знаєте, винайшла. Я просто тішуся, кажу, що є вона в мене. Львівська поетеса Анна Канич, то така галицька інтелігентна пані, знаєте, така з такими своїми такими поглядами, переконаннями, такими суто українськими, такими, знаєте. Ну, такі, як і у вас. Так. І легенда Волині, на жаль, тепер вже покійна Євгенія Лещук. Я також людина дуже трагічної долі, але така велика, величезна особистість, така творчість її надзвичайно. Такі, знаєте, в неї вражаючі такі твори. От, і дуже багато пісень в мене співавторстві із Оксаною Жук. То є поетеса Підволочищини, але вона є моїм безпосереднім керівником. Вона є директором будинку школярів Підволочиського. От, і ясно, що ми там, знаєте, як навіть буває так, що ага, щось треба таке, що якесь свято, якесь щось треба нам, знаєте, то ми так разом сідаємо, вона пише слова, музика, все, чимо вже є, знаєте, так що такі. Ну, і є
є такі твори, з якими я з авторами, якими я не дуже знайома. Ну, наприклад, Степан Галябата, ми спілкуємося з ним, то я маю декілька творів. Маю на увазі, що знайома і цей, але так багато не маю. А, наприклад, є такі, як Оксана Забушко, я її не знаю, просто мені сподобався вірш, я пишу. Ліна Костенко, особистість така, знаєте, що я кажу. В українському літературі, в українській історії навіть значна, значиме вагоме місце вона займає, то я маю молитву на її слова. То таке, ви кажете, як от знаходжу я. Буває так, що читаєш і зразу по тобі струм йде, розумієте, так, що думаєш, Господи Боже, ну знаєте, скільки треба думати, щоб до такого додуматися. Ну я не додумаюся до того, тому що я не є, я не вмію. Я можу говорити прозою, але ніколи не, як, коли складаю, то воно в мене не так, я чую, що не моє. От поетичні, власне, такі спроби. А музика то ваше? А музика то просто моє, бо я навіть не розуміла того, що то щось не, ну, я думала, що всі люди, от, наприклад, читають, так? І то мені дуже подобається. І я вже його чую в музиці. Я думала, що, наприклад, ви читаєте, ви також таку маєте здатність чути його в музиці. Знаєте, я думала, що нормально для всіх людей. Я просто не розуміла то, що щось інакше. Що то не всі так чують в музиці. Перше знайомство відбулося з Надією як редактора видавництва «Підручники і посібники». Власне, Надія прийшла до нас із своєю збіркою. Тобто я побачила таку якусь дивовижну і захоплену своєю професією людину. І в неї палали очі, що дуже рідко буває в наш час. І вона принесла збірку, ми переглянули пісні, ми подивилися вірші, які вона дібрала у свій пісенник. І це вийшла збірка, яка називається «Джерельце». Вона в нас вже неодноразово перевидавалася, і вона популярна, користується попитом. Її знають, її купують, співають пісні, діти із задоволенням. І відтоді продовжилася наша співпраця. Наступна збірка, яку ми видавали, це була «Музика серця». І я як редактор прочитала, наприклад, передмову до цієї збірки і з'ясувала, що Надія має псевдонім «Дзвінка», тобто вона ним користувалася, коли писала свої ранні твори. І мені це настільки сподобалося, що я відразу написала слова, вірші, і Надія поклала їх на музику. Вона так і називається – «Дзвінчені пісні». Тобто про неї можна багато говорити, але ось, наприклад, там у пісні є такі слова. У піснях, що пише дзвінка, бризки сонця грають дзвінко, навіть ангели їх знають і з небесним підспівають. Розчиняйте серденько, арфи забриніть. Лине дзвінки пісенька в сонячну блакить. Тобто, я думаю, що в тих словах можна висловити все захоплення творчістю Надії, її музикою, її світосприйняттям, її баченням. І що мене ще більше вражає, це те, як вона дивиться на світ. Тобто, вона досі дивиться на світ очима дитини. І тому вона так легко працює з дітьми, і тому вона пише такі надзвичайно чудові, дитячі, мелодійні, прості, доступні для дітей по розумінню пісні, і діти їх з величезним задоволенням виконують. Ось так одного разу вона прийшла і подивилася, що в мене на столі лежать вірші. Прочитала один віршик, ой, я напишу музику на цей віршик. А може ще щось є? Я почала показувати наступні, наступні. І цей мені подобається, і наступний мені подобається, і цей мені подобається. Ой, які вони веселі, дотепні, діти будуть з задоволенням співати. І ось так назбиралися дотепних веселих віршів на таку збірочку, яка називається «Торбинка-веселинка». Ну, сама назва говорить про те, що це торбинка веселих пісень для дітей. І також є одноіменний твір, який називається «Торбинка-веселинка», про те, який жачок ніс веселі пісні, і вони розбіглися лісом і звеселяли усіх мешканців лісу. І хочу сказати, що я зустрічаюся нерідко з дітьми в бібліотеках, запрошують мене в школу. Нещодавно мене запрошували з презентацією моєї книжки «Парасольки для квасолька», яка також вийшла у видавництві «Підручники і посібники» в Сполучені Штати Америки. Я була в одній доволі великій суботній українській школі. Там налічується приблизно 350 учнів.
Тобто діти-українці хочуть знати українську мову, хочуть зберігати традиції, вони танцюють, співають, віршують. Тобто це справжній осередок української культури в Америці. І я приїхала на зустріч, діти підготували невеличкий концерт. І зустрічали вони мене піснею «Твори добро», тобто піснею, яку написала Надія Галабурда. Також нещодавно була в Копичинцях на зустрічі з дітьми. Також невеликий концерт, зустріч і пісня «А у річки очі сині». Тобто пісні Надії знають, люблять, виконують і діти співають з задоволенням. Жіночий ансамбль також у вас, ви керуєте ним, так? Так, так. «Джерело». «Джерело». Назва така. Ви придумували чи хтось, чи вже було до вас? Було, ні, до мене не було. Там просто дівчата з ансамблю, знаєте, вони думали дуже довго, як назвати. І хотіли назвати Надія. Я кажу, ні, не хочу. А ви там співаєте також в цьому так, ансамблі? Так, ага. Так. І я кажу, ні, давайте, кажу, щось таке, кажу, таке, щоб воно було від першого джерела. Холодний вітер жене по світу, тебе, матусю, чужу ясу. А в нашім краї квітує літо і п'є журавли смачну росу. Ти так далеко від мене, мамо, вмиваєш потом злиденний гріш. І тільки снишся мені ночами, що в узголів'ї моїм стоїш. Повертайся, повертайся, що є в родовинь. В бідній Україні слізно сиротині, але ми тут вдома, мамо, повертайся. Чужі калітки, Боже вільні, як п'явки вип'ють твою красу. Навіщо, мамо, мені весілля, як не розплетеш мою косу? Ти шлеш додому сумні привіти, за мною тужиш під дні ночей. Не варті, мамо, всі гроші світу, сльози рвої моїх очей. Повертайся, повертайся, не волай зі мною. Щастя там не тут, там де ж той не бродавить. В бідній Україні, слізно сиротині, але ми тут вдома, мамо, повертайся. Кажуть, що українські пісні майже всі починаються з «ой» і «гей», і через то воно такі якісь сумні, і невеселі, і життя тому таке. Ви не помічали такої закономірності? Чи то закономірність, не знаю, але будемо казати ще від Мазепи. «Ой, горе ті чайці, чайці небозі, що вивела чаяняток при битій дорозі». Дійсно при битій дорозі, тому що ми, дивіться, ми тут в центрі Європи, і так, знаєте, поляк каже, Львову польське місто, не хочу казати, старший брат каже, що доки російська мова, доти Росія, так? А вони вже приватизували російську мову, вони вже дали нам, знаєте, тобто територіально ми вже, я не знаю, де наше, нашого вже територіально не знаю, де шукати, розумієте? І от, власне, в тому плані. А чому? А тому, що нас легко брати. Нас легко. От ми за мову погодилися легенько, знаєте, схилили голову. Каже, то по шевченківських законах пішли. Німець каже, ви моголи. Моголи, моголи. Знаєте, і так, і ми так. Не можна так. Не можна. Ми повинні себе відстоювати. Ми врешті-решт повинні себе любити, поважати. Свій рід, свою націю, свою культуру, свою пісню. Таку багату, таку надзвичайно мелодійні наші пісні, надзвичайно глибокий зміст в кожній з тих пісень. Ми, я кажу, якщо ми то забудемо, то ми просто не відбудемося.
Ви більше пишете в мінорі чи в мажорі? От щойно така думка в мене виникла. Я останнім часом, оцей, наприклад, оцей збірничок, оцей, то він такий більш патріотичний, то самий перший мій збірничок. Цей, оця, то різнопланово, бо тому для старших дітей. А «Турбинка, Василинка» там взагалі весь мажор. Ну так, для менших діток ще мінору не треба. Їх так. Ще це попереду колись, можливо, чекає. А поки малі, хай тішаться, хай радіють життю. Так, стараюся писати. Щоб була віра в добро, щоб була віра в перемогу, віра в світло. А у вас, до речі, ім'я таке Надія? Все так. Життя Надія. Надія на щось ліпше. Так, ви так. Оптиміст повинні бути по життю, правда? Так, я оптиміст, бо... Бачу, що ви такий боєць за натурою. Вас так, ви голову не схилите ніколи. Ні за яких обставин. Може, і тому не дуже легко мені, розумієте, бо, знаєте, є дуже багато підводних течій, дуже багато, є багато, як сказати вам, от я йду, так, і комусь не подобається, що от я йду. От хтось, розумієте, всякі, знаєте, під так, знаєте, от вроді навіть мені кажуть, очі мені так, знаєте, ніби світять, кажуть, що то добре, але кожен має до мене претензії, от що, розумієте, що диски випускаються, там пишеться, знаєте, і Богу дякувати, я кажу, я Богу завдячую, в мене чоловік дуже порядна, хороша людина, родина, знаєте. Підтримують вас. Підтримують мене, і в мене двоє хлопчиків, синочків, так що. Я кажу, я боюся тої чорноти. Я від тої чорноти я хочу відгородитися молитвою. Я хочу відгородитися таким, знаєте, якимось щитом. Ви обминаєте. Я боюся йти на якісь. Але воно є. Воно є, знаєте, там часом і так люди, знаєте, там якісь там щось кажуть, от там таке, знаєте, що. А я кажу, я ж ні в кого нічого не забираю. Абсолютно, ні в кого нічого. Розумієте? Я маю своє бачення світу. Я маю своє бачення, як я живу і як я хочу жити. Прошу дуже, там одна, друга, третя, десята. Пишіть, я вам не забороняю. Творіть. Ваше буде, не моє, я вас не заберу того, так чи ні? От напиши краще, навчи краще, так? Я не маю нічого проти. Я кажу, дітей навчи, підготуй краще, я ж нічого не маю проти того. А чому мене принижувати тільки тим, що ти так не робиш? У вас є якісь проблеми з приводу вашої творчості, вашої роботи? Не то, що є проблеми, я маю на увазі, от власне, розумієте, мені здається, що заздрість. І така, знаєте, то є риса людей, які просто не відбуваються, які чогось, знаєте, от і вони для того, щоб себе відстояти, вони починають принижувати когось іншого, знаєте. Ну, це, кажуть, що, на жаль, це якась якби українська риса наша. Не порадіти успіхам іншого. На жаль, я кажу, дійсно, так. В цьому контексті, якщо ми вже зачепили таку розмову, то і нашого такого... буття, заздрості і інших таких негативних речей. Я знаю, що десь в розмові ми з вами навіть, по-моєму, говорили, що вас висували на звання заслужений працівник культури. Було таке. Чи хотіли висувати? І щось там з того, от в тому плані щось вийшло таке, не зовсім добре. Знаєте, я ніколи не йшла до того, щоб, наприклад, я не творю для того, щоб мене, наприклад, хтось там забримити і сказав мені нагородили. Там якісь великі слова, розумієте? То є потреба моєї душі. То є потреба. Я просто без того, мені було б тяжко, розумієте? Я була б не я просто, розумієте, якби я не робила того, що я роблю. Але в якомусь часі такому, знаєте, є люди, які розуміють те, що я роблю непогану, будемо казати, справу, і вирішили мене висунути на те, щоб названня заслуженого працівника. Я якось, знаєте, мені трошки навіть то якось було спочатку, думаю, Господи, невже я може не заслужила, може я того недостойна, може, розумієте? Але коли почалася боротьба, власне, за те, що такі люди, що вони взагалі нічого в житті не зробили, почали мене принижувати тільки тому, що я зробила щось, знаєте, то даруйте, трошки воно не це. Але я, в принципі, я готова до того, тому що не тільки мене. Дивіться, що робиться з нашими
особистості, ми маємо на увазі, я не вважаю себе особистістю, але маю на увазі з тими людьми, які дійсно вартують багато. Наприклад, від самого початку історії української. Що робилося із нашими козаками, маю на увазі з такими видними, так? Що робилося із нашими січовими стрільцями, що робилося з нашими повстанцями, мудрими людьми, що робилося з нашими шістдесятниками, що, наприклад, той самий Стус, той Дзюба, Калинці, і, розумієте, купа людей, які були просто викреслені із списку людей, які, ну, будемо казати, вони тільки сьогодні, і то вже там, знаєте, як вони вже хворі, нещасні, наприклад, в плані здоров'я, як з них знищено фізичне здоров'я, вони вже, знаєте, так. Так що я, та сама Аліна Костенко, якщо б, наприклад, її Оксана Пахльовська, дочка її, не дала гроші, будемо казати, на видавництво записки українського самошедшого, знаєте, то той твір би не побачив, світ би не побачив того твору, так? Тобто, якась аналогія в тому є, що, знаєте, людину не цінують. Не цінують. І, власне, коли трошки піднімається людина, її обов'язково треба присадити, щоб вона була, ну, однаково. Так, щоб однаково думали, щоб однаково ходили, щоб сліпо молилися на те, що кажуть молитися. Ну, так. Так не може бути. А Симоненко, Василь Симоненко, як писав? Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожна. А живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого в лапках не можна. Не можна. Чуєте? І така думка. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторяти. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Розумієте? Тобто, можна, а чому не можна? Можна, знаєте, сидіти собі так, скласти руки і погоджуватися з тим і казати так, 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 знаєте. Ну, на жаль, я не до тих, не відношуся. Ну, на жаль, може, не знаю. Яких речей ви не сприймаєте в принципі, що ні з чим ніколи би з цим не погодилися? Не сприймаю я, коли ображають, на жаль, сироту, не сприймаю. Не сприймають, коли заздрять і, наприклад, тішаться з чужого горя. Не сприймають, коли в труну кладуть людину і її починають, розумієте, обговорювати і лжеславити. Тобто комусь та людина ще не догодила, знаєте, комусь вона не так цей. І дуже тяжко сприймати, коли, я не знаю, я кажу, найгірше, найболючіше – то людський біль, людська образа. Знаєте, коли часом, знаєте, часом може, якби людину вдарили навіть, то не так було б тяжко, коли незаслужено ображають. Знаєте. А ви можете прощати образи? Чи не можете? Я не тільки, що можу, знаєте. Я завжди хочу ту людину в своїх очах оправдати. Тобто я, от, наприклад, коли мене хтось образить, а я починаю, знаєте, якось шукати причину в собі. Чого вона це зробила? Так. Думаю, ну, напевно, все-таки я щось не так зробила. Знаєте, напевно... Напевно, думаю, та як, то не може бути. Знаєте, я все, в мене всі люди добрі. Мій чоловік каже, так, який ти психолог? Ти взагалі нічого не розумієш в людях, знаєте? І може в тому є доля правди, ну, але то, що є, то є. У вас є два сини. Найбільша, мабуть, мамина радість, так? Так. Хтось з них співає, пише музику, хтось пішов по ваших... лінії мої. По ваших стежках. В мене два хлопчики. Два. Данилко вже того року він... Я тішуся від того безмежно. Він став студентом Київського університету будівництва і архітектури. Він має таке бачення, знаєте, того, що я не маю. Наприклад, він... То не моє і не чоловікове навіть бачення. У нас бабця така, що вона... так все бачить, і вона, наприклад, таку красу вона сприймає якось, знаєте, так образно, і в мене так нема. То він, наприклад, йдемо, і він так, мам, подивися, яка десь там якась там завитушка в архітектурі. Подивилася, гарно, але більше нічого не бачу, знаєте. Там, подивися, якийсь там, світильник якийсь, там, подивися, як то оригінально, не бачу того. Але тішуся, що моя дитина то бачить. Так. Другий хлопчик в мене, Василь, він зараз 9-класник. І
дитина музична, музикальна дитина. Дав все до вас. Так, він, у мене і чоловік закінчив музичне училище спочатку, а потім закінчив університет, історичний факультет. Тобто ми від першої основи ми музиканти обидвоє, знаєте. І чоловікова родина, мається на увазі наші бабця і дідо, то дідусь, то також люблять. І дідусь грав на трубі, на баритоні, вільніше, а бабуся грала колись свій час на гітарі. Тобто, така сім'я, знаєте, що... Є в кого вдатися. Так, і він, просто я бачу, я йому нічого не раджу, я йому нічого не кажу, ну та дитина без музики не зможе жити. Тобто, я тішуся в тому, що я бачу, що він просто то хоче, я йому не нав'язую того, знаєте. Ну, дуже емоційна жінка, я думаю. Так. Але діти вас люблять. Ви емоції на дітей не вихлюпуєте. Я ніколи... А якщо хлюпаєте, то, мабуть, тільки такий позитив. Я не знаю. Я, знаєте, в мене так діти приходять на уроки, і вони таким, знаєте, з таким. Я не вмію на них кричати, бо я завжди бачу в тих дітях, знаєте, таке купа позитивної енергетики, купа, знаєте, такого світла. От якщо би світ наш так сприйняв той, знаєте, той дитячими очима, ну, не можна дитячими таки, але маю на увазі, щоб без брехні, без тої зради, яка в нас в українському, без фальші, так, то було б набагато легше нам жити, я кажу. Що ж, пані Дяні, я вам дякую за ваш позитив у сьогоднішній програмі. Дякую. Я вам дякую за розмову і нагадаю всім, хто нас сьогодні дивився, що в нашій студії була Надія Галабурда. А розмовляла з нею Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Кожної людини, я вважаю, є своя місія на землі. І Бог присилає нас не просто так от пожив і пішов, так? А Бог присилає нам, щоб ми виконали ту місію. Інша річ, то, що ми, чи ми прислухаємося до Божого голосу, чи ми просто вибираємо собі, знаєте, легшу дорогу. Легшу дорогу легше вибрати. З горбочка легше котитися, санки, знаєте. Але то донизу. Але то донизу, так. А нам треба працювати. А над собою треба працювати.